Життя за розкладом. Десятирічний Кирило змушений дотримуватись суворого графіка через цукровий діабет. Коли почалась війна на Донбасі, інсулін, без якого йому не провести і дня, став дефіцитом. Придбати препарат і зараз для родини велика проблема. Історія хлопця у наступному сюжеті. Обычный ребенок. Он колет просто уколы и все. Единственное, что у него уколы всегда с собой. Кирило собирается до школы. Разом із підручниками і зошитами бере тест мушки та інсулін. Вони йому життєво необхідні. Мені дуже погано становиться. Я дуже слабий, трусяться руки. Видно одразу по лицу, що у нього щось не так з сахаром. То лі сильно бледний становиться, красні п'ятна, то лі сильно красний. Хлопчикові 10 років. Перші ознаки хвороби батьки помітили, коли йому виповнилося 4. Він почав часто пити воду, швидко втомлюватися і помітно схуд. У нас ніхто не болів діабетом, дитина заболів спонтанно. Були всі в шокі, всі. Тричі на день дитина самостійно робить собі ін'єкції. Пробиваю палець і вставляю полоску. А це високий сахар. До початку військових дій на Донбасі інсулін і тест мушки отримували від держави. Наразі ця програма не працює. Інсулін – повна нехватка. Тест полоски теж так же взагалі не давали. Ольга із сином та 8-місячною донькою Дашою намагалися виїхати з міста, щоб купити ліки, але їхній автобус потрапив під потужний обстріл. Ми дуже спалися, діти так плакали, я сама була в шокі. Ну, слава Богу, все обійшлося, ні в кого не попало, але рядом біля автобуса бабахнуло. Тест смужки і продуктову допомогу родина отримує від гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Нам і всім людям, які тут знаходяться, нам тяжело, нам реально тяжело і фінансово, і морально взагалі тяжело. Спасибо вам огромне за цю допомогу. Ми отримуємо продуктові набори від фонду Ахметова. Спасибо огромне за ці набори, вони нам дуже допомагають. Іменно продукти найнеобхідніші. Наскільки простіше і легше живеться, так би намного було б тяжелей. 11,5 мільйонів наборів виживання роздав гуманітарний штаб за 2,5 роки. А ліки від штабу Ріната Ахметова щорічно отримують 1000 тяжкохворих дітей. Це інсулін, тест мушки, протисудомні та протиастматичні препарати. Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Данило Кірєєв. Деталі.